Привіт, малята! Сьогодні в нас з вами буде аплікація. Але робота наша буде незвична, тому що замість кольорового паперу ми будемо використовувати листочки з дерев та з кущиків. Ось бачите, я їх просушила прасочкою. Це вам зроблять батьки. І будемо ми з вами створювати візерунок. Зверніть увагу, будь ласка, на дужку. Тут багато-багато зразочків є візерунку. Візерунок наш буде на смужці. Що ж таке візерунок? А це коли однакові елементи чергуються та повторюються, тобто утворюють ритм. Ось подивіться, будь ласка. Листочок березовий, листочок глоду, посередині шишечка хмелю. Знов листочок глоду, листочок берез. Давайте подивимось тут. Зелений листочок – квіточка. Бордовий листочок – квіточка. І знову зелений листочок. І так далі. Ось це особливості візерунку. Перш ніж ми з вами розпочнемо роботу, пропоную зім'яти наші руки. Ми з вами зараз зробимо пальчикову вправу, яка називається кулачок, долонька, пальчики. Стискайте разом зі мною кулачки, кулачок, долоньки, пальчики. Ще раз. Кулачки, долоньки, пальчики. Ще раз. Кулачки, долоньки, пальчики. Ну що ж, ми готові до роботи. Ви можете, малята, взяти смужку будь-якого розміру і будь-якого кольору. Моя смужечка зелена та велика. Тепер подивіться на листочки. Дуже багато у мене листочків. Щоб вийшов гарний візерунок, потрібно брати листочки різного кольору. Ось, наприклад, я візьму листочок бордового кольору. Це з винограду. Пам'ятайте, кожну аплікацію спочатку ми викладаємо деталі, а потім уже наклеюємо. Тепер я беру зелений листочок. Знову беру бордовий листочок. А тепер який, підкажіть, треба брати? Правильно! Зелений. І закінчуємо яким? Точно, бордовим. Так, ось я виклала елементи своєї аплікації. Можна поправити так, щоб між ними була правильна відстань. Ще раз дивимось. Бордовий, зелений. Бордовий, зелений. Бордовий. Ритм малюнку витримано. Тепер можна приступати до наклеювання. Обов'язково має бути клейоночка і серветочка-помічниця. Я беру листочок. Кладу на клейоночку, змащую його клеєм, ось так гарненько, і приклеюю на те місце, де він був викладений. Серветочкою притискаю. Діти, зверніть, будь ласка, увагу. Листочки клеїти не так просто, як звичайний кольоровий папір, тому що вони не хочуть одразу приклеюватись, тому потрібно притиснути і потримати листочок. Забрати. Ще не приклеїлось, значить там, де не приклеїлося, притиснути, потримати і відпустити. Ось так. Листочок наклеєний. Наступний листочок – зелений. Теж гарно змащуємо його клеєм. Тримаю за хвостик, щоб не замастити пальці. Так. І приклеюємо тепер зелений. Відстань обов'язково має бути між листочками. І теж його притискаю серветочку. І так далі наклеюю всі листочки. Ось, малята, подивіться, яка вийшла гарна у нас з вами робота. Все приклеїлося, все чергується і вийшов справжній візерунок. Будь ласка, виконайте теж роботу таку.
Можете повторити будь-які зразочки, а можете придумати свій гарний візеруночок. Ми дуже чекаємо на фото від вас. До побачення!